Миколи Рябчука, почесного президента ПЕН України, він дав запитання, сам Микола Рябчук, як вибудовується ідентичність в умовах фронтиту, в умовах прикордоння, в умовах Закарпаття, як зробити і збалансувати ідентичність, як збалансувати різні ідентичності, щоб вони не входили в протистояння одна з одною, а навпаки, йшли в синергії, в співпраці. Це був вираз ведучого до Миколи Рябчука. І Рябчук чесно так і признався, що він дуже не любить це слово ідентичність. Як вибудовується ідентичність, для нього це щось нове. Навпаки, він згадує, що в радянські часи, в радянсько-українські часи був термін національна самосвідомість або національна ідентичність. А ось відкрив він для нас дуже цікаві речі. І так, Микола Рябчук, почесний президент ПЕН України, почав також говорити, я думаю, крамольні речі. Ідентичність – це для нього страшний і солодкий термін, що з'явився як національна ідентичність ще в 1994 році з книгою Ентоні Шмідта у книзі «Національна ідентичність». Згадав про радянсько-український термін «національна самосвідомість» і, на його думку, це слово «ідентичність» поки що ситуативний, змінний. Воно та змінна величина і не несе в собі таку повноту інформації, як зріст, лице, вага. Заявив Рябчук також, що верховенства права у нас в Україні ніколи не було. Повторюю всю його фразу. Він каже, верховенства права в Україні ніколи не було, та цим була відсутня здатність меншин ідентифікуватися. Вдумайтеся, яку правду цей муж сказав. Ідентифікуватися меншинам з цією державою. Зазначив, що можливо об'єднатися навколо української мови як ядра, але лише забезпеченням саме прав національних меншин. Але цей процес є взаємним. І ми не можемо вимагати від меншин зацікавлення українською мовою, культурою, історією, якщо ми самі, тобто влада та українці, не виявляємо цікавості до їхньої мови меншини, до їхньої культури. Отже, рекомендує владі України прагнути тримовності. Це також новий голос в українській журналістиці. Він каже, потрібно, щоб в Україні були три мови – українська, англійська, які мають бути обов'язковими. Але має бути ще й третя мова. І я так вслухався, що скаже. І от він говорить, третя мова може бути регіональна мова. Приводить приклад Закарпаття. Так, в Закарпатті, каже, багато різних регіональних мов. Тут Рябчук не точний. У Закарпатті лише одна регіональна мова русинська, якою володіють усі національності Закарпаття. Історичні національності, розуміється. Євреї, мадяри, словаки, чехи, румуни, навіть поляки і русини пробували вчити і українців, і русських, русинської мови, і многі з них стали нею так, що володіти. Так що для Закарпаття регіональна мова одна для всіх – русинська. І ми скільки вже говорили, і в Україні говорили, що найбуде у Україні державна мова українська, як каже Рябчук, плюс прив'язує до неї англійську. Але другою мовою, а як по Рябчуку третьою, могла би бути регіональна мова. У Закарпатті русинська. Якщо б це Рябчук сказав, він би виглядав як знавець мови, як знавець права, як доброчинець, людина, яка хоче зробити щось добре. Однак спутав сам себе. Цікаво, що він цю ситуацію в Закарпатті ставить як тримовність, як ідеал, до якого повинні всі прагнути. Закарпаття може, на його думку, себе брендувати багатоманітністю, багатокультурністю, тобто те, що може стати брендом і на всю Україну
під міжнародним брендом. О, як ми подякували Рябчуку, якщо б в Україні це сталося. Однак, скільки би пан Рябчук не висловлював свої думки, уве 30 років Київ блокує цю дорогу, цю можливість, щоб Закарпаття стало брендом від України для всього світу, найперше для Європи. Бо такого мирного регіону, де нема міжконфесійних, міжнаціональних конфліктів, в Україні більше нема. Чому Рябчук не запропонував хоча б другу мову в Закарпатті, як регіональну, якою володіють всі історичні національності краю? Я делегую і йому, і всім учасникам форуму. Рябчук був, правда, причетний до видання книжки шведського журналіста Пауля Фріца, який там в книжці згадує дуже милі слова, симпатичний розділ про Закарпаття. Навіть швед, який недовго у Закарпатті побував, помітив дуже важливі речі. Помітив швед в Закарпатті особливості, мирні взаємовідносини, добрий народ. То замітив, що саме київсько-галицькі українці до сих пір не помічають можливості потенціалу цього регіону. Це його слова. Згадав і похвалив Кіпіані про ту м'яку силу, яку б мав Київ направити проти жителів, викоренити тут цибулькові храми краю та давити з центру на жителів краю і, звісно, як писав Кіпріані, писати жителям Закарпаття їхню історію і більше нікому це не дозволити. Давайте подякуємо колективно пану Рябчуку за його цікаві, але до кінця не виважені пропозиції.